Швяточна преслава школській славі отримана у голу школи Петро Кузьмяк, де присутствували просвітні роботники і їх гості, а програму на честь Святого Саві приріхтали школяри зі своїми професорками Jelenú Trogger, Draganu Gačešu i Ljiljanu Finu. Понеже на програмі не могло бути присутне векше число школярок, за них були організовані едукативні і забавні роботні за скеліх предметах. To je jeden moment, keď sa školáre môžu ohľadnúť na istorijní i tradicijní vrednosti, a ktorý ešte vše aktuálny i dneška, bo toto bolo aktuálne i pred 200, 300, 500 rokami, jak to došlidnosť, čestnosť, spravedlivosť, robotnosť, to isto i 21. vік hľada od školárov. Значність Святого Саві наістина велика. Я би відзначив найзначніше то, що він був перший сербський архієпископ, odnosno najzaslužnejšie za to, že za nastavanje samostojnej, odnosno autokefalnej srpskej cerkvi i popri toho, že bol перший srpski prosvjetitelj. Međutim, to nije všetko. On okrem toho bol i začatnik srpskej, tak povedzme, diplomatije, vedska književnosti i zakonodavstva. На тото швето школу традиційно нашивію і священики, та по програмі у ужшим кругу представителів школи отримані і обряд пошвецання славського колача.